В Ужгороді нагородили переможців міжнародного культурно-соціального проєкту «Таємниці України для тебе». Оплески! Дякую і велике вітання за те, що все ж таки це дуже-дуже особлива історія. Проєкт започаткували із початком карантину. Організатори кажуть, його мета – залучення громад до створення єдиної бази видів народних ремесел. Протягом тривалого часу учасники надсилали свої таємниці кожного регіону. Розказували про особливості краю, в якому проживають – традиції, ремесла, цікаві історичні факти про регіон та рецепти. Цей проєкт був заснований і створений, щоб вияснити, підняти максимум українські автентичні страви, тільки і то не тільки українські, а ті і меншин, нас меншин, котрі проживають на території України, котрі принесли свою культуру, нашу українську культуру. Також захотіли, щоб підтримати ремесленників і зберегти певні види ремесел, бо на сьогоднішній день ми вже так стикаємося, що є такі ремесла, де по два, по три майстра живих. Якщо вони завтра з ними щось станеться, ці ремесла відійдуть. І пані Ольга із Рахівщини на участь проєкту представила свої роботи із кераміки. Цей конкурс, якщо чесно сказати, я також не сподівалася на перемогу. Хотіла показати Україні і світу, що у нас є талановиті люди. Я сама живу в Рахівському районі під самою Говерлею. Це село, яке у підніжжі Говерли. І наші традиції гуцульські ми зберігаємо тепер. І я також працюю вчителькою в школі. І стараюся вчити цього учнів, щоб вони зберігали традиції. Роботи учасників оцінювали суворі журі. Серед них відомі люди України, зокрема і екс-міністр закордонних справ України. Каже, оцінюючи роботи учасників, дізнався чимало цікавого. Ми домовилися, що ми робимо це всліпу. Я сам за комп'ютером просидив, напевно, там три вечори, дуже уважно намагався це зробити. Це була унікальність. От саме унікальність, це була традиція, щоб це жило не одне покоління саме в цьому місті. І третє, щоб ця історія, вона показувала унікальність краю. Зібрану інформацію організатори впорядковують в унікальних книгах, виготовлених у давній черпаний спосіб. Вони стануть невід'ємною частиною бібліотек усієї України. Також книги доставлять і у бібліотеки Ватикану, Великої Британії та США.